Закінчаться пари в університеті, і китайські студенти розпочнуть приготування до свого нового року. Звичайно, святкування в Україні не таке, як на батьківщині, але традиція є традицією. Праздник весни, майже всі провінції кушають переміни. Такую, но перемени чуть-чуть похожи украинские, но чуть-чуть разные. В Китае обязательно с мясом, с овощем и с уксусом. И это перец острый. Мы дарим подарки детям. У нас дети любят играть снег. Новый год. Мы посмотрим программу и вместе раз поговорим с родителями, и пить чай, и кушаем ужин. Да. Дата китайського Нового року визначається з допомогою фаз в день другого молодого місяця після зимового сонцестояння. У Китаї святкування перетворюється на двотижневий фестиваль, який закінчується святом ліхтарів. З Новим роком пов'язано багато міфів, вірувань та традицій. За переказами, на початку кожного Нового року у сиву давнину китайці змушені були боротися з твариною Ніен, яка поїдала худобу, збіжжя, харчі і навіть людей. Тому ненажерливі потворі жителі клали данину біля своїх помешкань. Це були переважно наїдки. Китайці побачили, що звірина злякалася маленької дитини у червоному одязі. Тому з того часу люди з приходом Нового року запалюють червоні ліхтарі і завішують вікна червоною тканиною. А ще використовують феєрверки, щоб відлякати Ніеня, якого уже давно приборкав даоський монах. Відтоді звір перетворився на гору Хуадзюнь Лаодзи. Легенда вже прошла. Ми зараз чекаємо нове життя і праздний Новий год пас временно. Главное, ми даємо друг другу бажання хорошого.